зовсім свідка цієї революції, але хотів би зразу уточнити, вітаю всіх вас, хотів би зразу уточнити, що Оксамитова революція почалася не 17 листопада 89-го року, а 68-му році. Тому що без Празької весни 68-го року не було би революції Оксамитової. Оксамитова революція підняла ту естафетну паличку, яка тоді випала з рук демонстрантів Празької весни. А оскільки мій вік дозволяє говорити і про одне, і про друге, то я собі дозволю кілька спогадів. Для мене, юнака, тоді ще студента, імена Олександра Дубчика, президента Новотного, президента Свободи, перепрошую, вже мені, бачите, закручується, Свободи. Ці два імені були символами дуже, тепер ми розуміємо, що дещо наївної спроби, але дуже важливої на той час, побудувати соціалізм з людським обличчям. Саме так звучало це зусилля. Всі тоді в Радянському Союзі дуже уважно стежили за подіями. І коли все-таки Радянський Союз не витримав і 20-21 серпня 68-го року ввів війська в Чехословаччину тодішню, ми розуміли так, чергова спроба якогось народу вирватися з того зашмуру комуністичного на наших очах долається. І мені пригадуються два моменти, які я пережив особисто. Перше, я тоді був прип'ятий до радіоголосів, слухав Радіо Свободу і інші радіостанції. І одна з радіостанцій прокрутила виступ чеського диктора на чеському радіо чи телебаченні, вже не пригадую, мабуть, на телебаченні, як він розповідав про те, що ось зараз у двір зайшли радянські танки, ось зараз солдати йдуть, піднімаються, ось вони вже тут біля дверей, а тоді мовчання. Знаєте, це мовчання було страхітливе. Я коли почув, як мовчить оцей диктор, просто мороз по шкірі йшов. І другий момент. Я пам'ятаю, як радянські війська поверталися через Львів, а тоді багатьох студентів і інших запросили на радісну зустріч наших військ. І повертаються війська, їдуть в танках, солдати вийшли, визирнули і дивляться. І львів'яни стоять отак по обох сторонах вулиці, це по Городоцькій вони йшли, стоять мовчки. Знаєте, це так само дуже напружений момент, коли люди не вітають радісно війська, а мовчки з сумними, такими напруженими обличчями дивляться на солдатів, а солдати самі з напруженими очима розуміють, що це не свято, що їх не зустрічають квітами і радістю. Також в цей час прогриміла і пісня Олександра Галича, і взагалі історія про демонстрацію сімох, демонстрацію на Красній площі кількох дисидентів, які виступили з протестом проти окупації Чехословаччини. Ця традиція, зможеш вийти на площадь, смієш вийти на площадь,
Ці слова потім звучали для багатьох дисидентів впродовж інших часів. І ще хочу сказати про те, що вже пізніше документи показали, що в той час керівник комуністичної партії України, я вже забув, хто там на той час був, але керівник звертався до Москви. Треба негайно ввести війська і припинити оту празьку весну, тому що вона дуже негативно впливає на стан настрої, на настрої в Україні. Партія дуже переживала, що цей вірус перекинеться до України. Тоді вдалося нібито пригасити протест. Тоді, пригадую собі, про Яна Палаха знав увесь світ. Про те, що він спалив себе в знак протесту проти окупації. Це ім'я закарбувалося в душах багатьох. І вже потім, коли студенти, бо як завжди починається зі студентів кожна революція, коли студенти піднесли ці імена, я не пригадую собі, Яна О., того студента, який в німецький час був вбитий. Піднесли портрети, ім'я, пам'ять цього студента, потім Яна Палаха. Іншими словами, традиція, той спадок празької весни і боротьби за свободу став досвідом, став тим гумусом, на якому виросла потім Оксамитова революція 89-го року. Знову ж таки, це стежили за цим, за цими подіями, хоча на той час це вже було відчуття, що 89-й рік справді є якимось роком дивовижного чуда. Тому що вже впала Берлінська стіна, вже стало зрозуміло, що Радянський Союз не може втримати всі народи так, як він втримав. І тому оця чеська боротьба, вона лягала на один загальний струмінь європейського визволення. Стежили ми за демонстраціями площу, перед, вже забувся, як називає, от як мені вискакує з пам'яті, головна Карлова площа, так, у Празі, як місце демонстрації. Переді мною стоять фотографії, стоять кадри тих подій. І перемога, власне, дуже швидка, з 17 листопада вже до грудня, коли було нове керівництво держави, все це стало блискавично. Тоталітарні держави утверджуються довго, але руйнуються вони дуже швидко на наших очах, і це, в цьому є велика доля оптимізму. Все, що збудовано на злі, все, що збудовано на неправді, на відсутності любові, на ненависті, все воно розсипається. Так що от з тими своїми спогадами хотів я з вами поділитися. Дякую.